Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на кордоні з Російською Федерацією, саме на Сумському напрямку. Ситуація на кордоні з РФ залишається складною. Насамперед, через щоденні масовані обстріли українського прикордоння в Сумській області. Останнім часом до цього додаються спроби використовувати диверсійно-розвідувальні групи. Першочергове завдання цих розвідувально-диверсійних груп – виявити місця дислокації Сил оборони України, зокрема вогневі позиції, щоб надалі по них відпрацювали засоби ураження російської сторони, ствольна, реактивна артилерія, FPV-дрони тощо. Плюс нанесення ударів по виключно житловій інфраструктурі з метою створення паніки, хаосу і недовіри до дій центральних і місцевих органів влади і, відповідно, створення передумов для масової внутрішньої міграції українського населення з прикордонних районів Сумської області. На даний момент російсько-українського кордону фактично не існує. Це лінія фронту. Давайте називати речі своїми іменами. Подібними діями російські окупанти намагаються розтягнути зусилля Генштабу Збройних сил України у моменті прикриття можливих напрямків російської навали. Причому йдеться про те, що основні зусилля російської армії будуть направлені виключно на Донецькому напрямку. Натомість, на думку росіян, активізація військового протистояння на Харківському, Сумському, Чернігівських напрямках змусить Генштаб Збройних сил України відтягнути оперативні резерви на прикриття цих ділянок фронту. А це, відповідно, на думку росіян, дозволить їм покращити тактичні умови на Донецькому напрямку. Відповідно, досягнути вже не тактичного рівня успіхів, а відповідно стратегічного. Зауважу, наразі відбувається комбінований характер дій з боку Російської Федерації у поєднанні з військовою компонентою присутня не менш потужна інформаційна складова, яка полягає якраз у створенні відповідного морально-психологічного клімату в українському середовищі. Це проведення так званих активних операцій в українському інформаційному просторі, а саме нагнітання істерії з приводу можливого наступу на Суми. Варто говорити про те, що окупанти використовують свою улюблену тактику, так звану тактику тисячі поріг. Тобто йдеться про одночасне нанесення ударів по декількох напрямках. Як я вже говорив, основна мета цього задуму росіян – це не дати можливості Генштабу Збройних сил України вільно оперувати з резервами на найбільш проблемних ділянках фронту. Менше з тим. Потенційно високою залишається ймовірність загострення військового протистояння у прикордонні Сумської області. Сумська область розглядається російською окупаційною армією як маршрут швидкого наступу на Київ, паралельно Чернігівщина. Давайте згадаємо події лютого 2022 року. Сумський напрямок був одним з напрямків російської навали, причому малося на меті саме швидке просування в напрямок Києву. На державному кордоні з Чернігівською, Сумською і Харківськими областями силам оборони України протистоїть російське угрупування військ противника «Сєвєр». Загальна чисельність цього угрупування, за даними українського розвідтовариства, це приблизно до 50 тисяч особового складу, близько 1300-1400 танків і бойових броньованих машин, а також понад 1000 одиниць ствольної і реактивної артилерії. Але ті сили розтягнуті у смузі довжиною 750 кілометрів біля північних кордонів України у Брянській, Курській та Білгородських областях. За інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», на тактичному напрямку Суджа для підготовки рейдових дій на території Сумської області російські окупанти завершують формування угрупування у складі
380-го мотострілецького полку, 1434-го полку Ахмат і 349-го полку Ахмат. Крім того, зафіксовано передислокацію трьох загонів спеціальних дій, а саме 408-го, 414-го та 418-го загонів спеціальних дій. Ситуація, що розгортається наразі у Сумській області, є результатом інформаційно-психологічної операції з боку Росії. Так, наприклад, російський блогер Сергій Маржецький з сайту «Репортер» повідомляє наступне. На відміну від величезного Харкова, Суми, що знаходяться всього за 30 кілометрів від російських кордонів з населенням трохи менше 270 тисяч осіб, є набагато більш простою ціллю для операцій з оточення і взяття блокаду. За його словами, після захоплення Сум відкривається дорога на Київ і створюються передумови для подальшого оточення Харкова широкою дугою. Паралельно з цим Сергій Маржецький каже і про необхідність наступу і на Чернігів, що створює додатковий тиск на київський напрямок. Наступ на Суми і Чернігів відносно невеликими силами, це пряма мова російського блогера, змусить Збройні сили України відтягувати додаткові сили з інших напрямків і створить перманентну загрозу для Києва. До речі, я нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, нещодавну заяву начальника сухопутних військ Сил оборони України з приводу того, що формується 10 додаткових бригад для захисту Києва. Тобто пріоритеті контрдії з боку Сил оборони України в моменті можливої російської навали як на Сумському, так і відповідно на Чернігівському напрямках. Але давайте далі. Перейдемо до, власне, огляду російської блогосфери. Так от, і далі цей блогер продовжує, що пряма мова, до речі, для захисту столиці український генштаб тоді буде змушений знімати реально найбоєздатніші частини з фронту на Донбасі та Приазов'ї, значно послабивши там оборону. Таким чином йдеться про те, що основний задум російських окупантів в моменті ескалації військової напруги на Харківському, Сумському, Чернігівському напрямку – це якраз відволікання найбільш боєздатних підрозділів з Донецького і, відповідно, запорізьких напрямків на прикриття можливого напрямку наступу російських окупантів на Київ. Варто зазначити, що подібним характером активних операцій, в тому числі в українському інформаційному просторі, російські спецслужби намагаються спровокувати внутрішні міграційні процеси. Тобто масовий виїзд мирного населення Сумської Чернігівських областей, аби дестабілізувати ситуацію у тилових районах України. Це може фактично паралізувати роботу як центральних, так і місцевих органів влади, плюс української логістичної складової. В першу чергу це Укрзалізниця і відповідно автомобільні дороги, які в першу чергу будуть вирішувати питання евакуації цивільного населення, а не передислокації безпосередньо до лінії бойового зіткнення підрозділів Сил оборони України. У цьому полягає і відповідно ще один задум російських окупантів. Нагадаю, що ще у липні 2023 року Сумська обласна військово-цивільна адміністрація оголосила добровільну евакуацію сіл у 5-кілометровій смузі біля російського кордону. Відтоді, за словами нинішнього голови Сумської військово-цивільної адміністрації Володимира Артюха, 115 населених пунктів виїхало приблизно до 12 тисяч цивільного населення. Але наразі через посилення вогневого ураження з території країни-окупанта зону евакуації в Сумській області змушені були збільшити до 10-кілометрової. Метою ворога у розповсюдженні панічних настроїв населення є навіювання недовіри до дій
центральної влади та відповідно сил оборони України. І створення атмосфери хаосу, паніки і подальший відтік цивільного населення інші регіони з перевантаженням соціальної складової. Цілком можливо, що розмовами все не обмежиться, і окупанти підуть на безпосередню ескалацію військової напруги на Сумському і Чернігівському напрямку. Йдеться про можливість заходу на територію Сумської області з метою досягнення тактичних завдань окремих підрозділів окупаційної армії, як це наразі відбувається в Харківській області. Я нагадаю, в Харківській області задіяно не більше 15-20% від особового складу російського групування «Сєвєр», які зосереджені на кордонах трьох областей. Тобто це свідчення того, що противник поставив перед собою виключно тактичні завдання. Варто говорити про те, що наразі ні розвідки західних країн, ані Головне управління розвідки Міністерства оборони України не повідомляють про передислокацію оперативних резервів країни-окупанта, що могло би свідчити про формування контингенту вторгнення. Немає ні передислокації особового складу, важкої бронетехніки, ані розгортання польових таборів. За даними джерел, наближених до українського розвідтовариства, на Сумському напрямку максимально зосереджено до 10 тисяч особового складу Збройних сил країни-окупанта. Станом на кінець травня російські окупаційні війська продовжують прикордонну операцію на Харківщині. Водночас це не є спробою наступу на обласний центр. Щодо Сумщини, плани і дії ворога ретельно відстежують, запевняють в українському розвідтоваристві. Щодо загроз для Сумського напрямку представник Головного управління розвідки Міністерства оборони наголосив, що, і далі пряма мова, якщо будуть підстави для занепокоєння, безумовно, про це будуть офіційно повідомляти. Ситуація там добре відома, плани і ресурси ворога також. Своєю чергою речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко заявив, що можуть відбуватися як перегрупування російських військ, так і їхнє нарощування. Власне, ніколи не можна виключати, що не з метою досягнення стратегічних цілей, а з метою досягнення тактичних завдань ворог може спробувати зайти на територію Сумської області, аналогічно як у Харківській. Тому може відбутися перегрупування на території Росії, зауважив він. Звертаю вашу увагу на формулювання речника Держприкордонслужби України. Може відбуватися перегрупування. Себто наразі не йдеться про перегрупування російського угрупування, як доведений факт. Разом з тим речник ДПСУ зробив акцент на тому, що у ворога недостатньо сил, щоб здійснити якісь дії з метою досягнення стратегічної цілі для того, щоб просунутися вглиб української території аж занадто сильно. Ще раз нагадаю, відстань від держкордону до Суми приблизно до 30 кілометрів. Водночас зазначу, що навіть якщо росіяни дійсно почнуть серйозну підготовку до наступу на півночі, їхні дії не залишаться непоміченими і отримають адекватну відповідь. Ще раз нагадаю, на Сумському напрямку зосереджено підрозділи, підпорядковані Рамзану Кадирову, полки «Ахмат». Причому товариство звертає вашу увагу, що ці полки передані під порядкування генерал-полковнику Лапіна. А я нагадаю, у Рамзана Кадирова з генерал-полковником Лапіним особистий конфлікт. Рамзан Кадиров неодноразово висловлювався критично на адресу генерал-полковника, ставлячи під сумнів його
професійні здібності. Таким чином, на мою думку, російські спецслужби будуть вирішувати на Сумському напрямку два завдання одночасно. Перше – це ескалація напруги безпосередньо у прикордонних районах Сумської області. І друге – це утилізація підрозділів, які підпорядковані Рамзану Кадирову. На тлі антиісламської істерії в Російській Федерації після теракту у кроку Сіті Холл заяви Рамзана Кадирова йдуть в розріз з офіційною позицією силового блоку Російської Федерації. Я не виключаю можливих подібних сценаріїв, що, власне, саме з цим пов'язана ескалація напруги на Сумському напрямку. Себто, ще раз підкреслю, намагання вирішити для себе два завдання одночасно. Відтягнути оперативні резерви Збройних сил України з Донецько-Запорізького напрямку і, відповідно, утилізувати найбільш боєздатні підрозділи, які підпорядковані безпосередньо Рамзану Кадирову. Наскільки готова українська сторона? Основне питання. За повідомленням місцевої військово-цивільної адміністрації, наразі закінчується будівництво третьої лінії інженерно-фортифікаційних споруд. Про це ми поговоримо окремо в іншій передачі. За інформацією речників Генштабу Збройних сил України, на цьому напрямку додатково мінуються можливі напрямки російського прикордону, щоб унеможливити подібні сценарії. Варто й зауважити, що в Сумській області також є природні перешкоди у вигляді річок Сейм і Псьов, які проходять через область зі сходу на захід, роблять частину області болотистою, фактично непридатною для активної фази бойових дій. Тобто використання важкої бронетехніки будуть вельми проблемні. І відповідно, саме це робить неможливим повторення стрімкої маневреної атаки росіян. Утім, просування навіть сірій зоні в напрямку Сум на кілька кілометрів з напрямку тієї ж Суджі може мати не найприємніші наслідки для українського міста. Мовиться про те, що окупанти спробують підійти до міста Суми на відстань вогневого ураження з використанням ствольної артилерії, не говорячи вже про РСЗВ. Нагадаю, починаючи з кінця 2023 року, Сумська область залишається найактивнішою ділянкою, де ворожі розвідувально-диверсійні групи намагаються проникнути на територію України. Так нещодавно на Сумщині Державна прикордонна служба України вступила у бій з російською розвідувально-диверсійною групою. В результаті бою ворог був змушений відступити. А ми з вами аналізуємо ситуацію і віримо Збройним силам України. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.